Відновлювальні джерела енергії розвиваються дуже динамічно. Ми бачимо позитивну динаміку. Однозначно для цього є передумовою успішне законодавче забезпечення. Цього року відбулася важлива річ. Було прийнято новий закон про ринок електроенергії, що стало додатковим поштовхом. Крім того, урядом було прийнято надважливу енергетичну стратегію. І, в принципі, всі ці речі разом з нормальним, адекватним регулюванням галузі, вони, власне, сприяють тому, що нові інвестори приходять. Дуже позитивно, оскільки форум відбувається раз в рік, можна зробити такий дабл-чек, що відбулося за рік, які позитивні зміни кожного року. В принципі, я спостерігаю більший інтерес серед інвесторів, я бачу нові компанії, нові обличчя, нові імена. Тому я думаю, що це такий позитивний майданчик для комунікації і налагодження бізнесу. Мої побажання, бажаю більше розвиватися, бажаю, щоб плани інвестувати в Україну, в потенційних інвесторів переростали в конкретні проекти, які ми будемо обговорювати наступного року. Дякую.